Коригували ракетні удари, зливали позиції ЗСУ та передавали координати розміщення української ППО. У Дніпрі СБУ знешкодила агентурну мережу. Затримано 7 зрадників. Вони передавали росіянам адреси об'єктів критичної інфраструктури. Дані окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, фіксували наслідки ворожих атак, аби скоригувати їх повторно. Слідчі наразі перевіряють інформацію, чи причетні затримані до ракетного удару по Дніпру 14 січня. Організував агентурну групу громадянин Росії, колишній мешканець Дніпра. У 2014-му Іуда створив прокремлівську організацію. Увійшли до неї його проросійські земляки. Група перебувала в режимі очікування, а в жовтні 2022 року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат з фотоматеріалами. В оселях затриманих правоохоронці знайшли вибухівку, комп'ютерну техніку та телефони. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.